На Дніпропетровщині у навчально-бойовому центрі Асоціації ветеранів спецназу вдалися до експерименту. Започаткували річний базовий курс під назвою «Діагностика та лікування посттравматичного стресового розладу». Головна мета проєкту – підготувати інструкторів, які відновлюватимуть психіку військових, що пройшли крізь пекло війни та вижили. Більше подробиць в репортажі Артура Терещенка. Олена – дружина військовослужбовця. 5 місяців жінка відвідує експериментальний курс «Діагностика та лікування посттравматичного стресового розладу». Я як дружина, я сама переживала дуже важкі часи, дуже важкий період. У мене самої були стреси, нервові зриви, тому спочатку я хотіла розібратись собі. Навчання складне і інформації багато, адже для діагностики та лікування посттравматичного стресового розладу потрібні спеціалізовані знання. Що таке бойовий стрес, як надавати допомогу бойовому стресі, що таке гостра стресова реакція, що таке гострий стресовий розлад, які в яких умовах перебувають люди, протоколи надання допомоги, фахової психологічної допомоги таким людям, котрі там знаходяться в стані ступору. Навчально-бойовий центр Асоціації ветеранів спецназу, що базується в Кривому Розі, працює з 2014-го. Тут щороку організовують курси зі стрілецької підготовки, захисту від зброї масового ураження, тактичної підготовки санінструкторів. Новий курс – експериментальний. Скільки людей дійде до фіналу, поки що невідомо. Але якщо ми зробимо хоча б до десяток фахівців, то це буде значний прогрес. До цього часу такої програми ніде не проводилося. Олена вже як волонтер відвідує шпиталі та їздить на передову. Багато спілкується з військовими і розуміє, чого вони потребують. Сподіваються вони на що? На повагу, на те, що ми їх зрозуміємо, що їх підтримаємо, що суспільство їх підтримує і не кине. От на це вони розраховують. А для цього більше знань про емоційний стан людини, яка зі зброєю в руках пройшла пекло війни, потрібні всім українцям. У кого немає в сім'ї військовослужбовців, вони взагалі не розуміють, що відбувається з військовослужбовцями, вони не розуміють, що відбувається в сім'ях військовослужбовців, як переживаються всі сім'ї. І це ще одне завдання слухачів курсу – донести до кожного, як тактовно спілкуватися із захисниками, дякувати їм, а за потреби – і пропонувати допомогу. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, Михайло Бистров. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.